Радянська ФАП-100, яку знайшли на будівельному майданчику на вулиці Шептицького, є бомбою доволі масштабної дії. Крім того, вона була оснащена підривником, а це значно підвищувало ризики вибуху. Така бомба підпадає під другу категорію небезпеки і не підлягає транспортуванню. Все ж піротехніки вирішили таки вивезти її за межі міста. Починаючи із 14-ї години, людей із житлового будинку, а також адмінбудівель, які поруч із небезпечною знахідкою, евакуювали. Рух транспорту по вулицею Шептицького перекрили. О 16-й група піротехнічних робіт Держслужби надзвичайних ситуацій в Тернопільській області взялася до справи. При дії ударної хвилі прогнозується тріщини в стінах будівель в зоні радіусом 5 метрів, повне руйнування скла в радіусі 41 метр, випадкове пошкодження скла в радіусі 150 метрів, радіус розльоту осколків до 1200 метрів. Сейсмічно небезпечна зона складає 107 метрів. Поясню, що це таке. Це складає небезпеку для комунікацій різного характеру, що проходять поблизу. Враховуючи щільність забудови, густоту заселення даної території, тому є доцільним розглянути питання все-таки і вивезення за межі міста. Прийняте рішення виправдалося. Уже близько 16:30 піротехніки успішно завантажили бомбу у вантажівку і повезли на знищення у спеціальний кар'єр села Дубівці Тернопільського району. Після цього рух пішоходів та транспорту на вулиці Шептицького відновили.